Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенко. Перший помічник президента Третьяков. Кілька їх партнерів, таких як Мартиненко, цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи. Власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада. Завоевание Майдана под угрозой. В стране назревает контрреволюция, считает бывший госсекретарь. Если не пресечь зло, ситуация выйдет из-под контроля, говорит Зинченко. В отставку подал, чтобы пробудить бдительность президента. Заявление о его уходе для главы государства не стало неожиданностью. О надвигающейся опасности бывший госсекретарь информировал Виктора Ющенко, начиная с марта. Не выдержав, поставил условия. Либо он, либо Порошенко и Третьяков. Президент на компромисс не пошел. Я неодноразово добивався у президента зупинити Порошенка. На останніх зустрічах усунення Порошенка і команди з посад стало ключовою умовою можливості моєї подальшої роботи в команді президента. Влада буде працювати для людей. Корупції буде покладено край. Всі будуть рівними перед законом. Бандити сидітимуть у тюрмах.